Ті, хто відкрив шлях на батьківщину. Документальний фільм про повернення кримських татар на батьківщину з вигнання, її цінність та значущість боротьби за неї був двічі показаний на міжнародному кінофестивалі тюркського світу Коркут-Ата. Головний герой – кримський татарин Енвер Муслядінов. Попри заборону радянського режиму, він повертається до Криму ще у 70-ті роки минулого століття. Ті, хто відкрив шлях на батьківщину, був знятий у 2015 році колективом телеканалу АТР. Сценаристка фільму, ведуча телеканалу АТР Ельмаз Асан, режисер Лявєр Дваджієв, представник меджлісу кримсько-татарського народу у Туреччині, режисер Зафер Каратай заявив про важливість представляти Крим на кінофестивалі тюркського світу. Показ цієї картини нагадує усьому світу про Крим та його окупацію, заявив Каратай. Ельмаз Асан вважає, що історія повернення кримсько-татарського народу на батьківщину свідчить про те, що боротьба обов'язково завершиться перемогою. Я дуже рада, що наш фільм демонструють на такому масштабному майданчику. Цей фільм важливий тим, що ми розповідаємо про повернення кримських татар на батьківщину. До цього тут показували про депортацію, але повернення було не менш важливим. Люди жертвували собою заради батьківщини. І це ми показали тюркському світу в нашій документальній стрічці. Люди мало про це знають. По-перше, в рамках таких проєктів один з одним знайомляться. Країни дивляться картини інших країн, у яких відображається їхнє життя. По-друге, минуло 30 років від розпаду Радянського Союзу. На прикладі фільмів, які знімаються в країнах колишнього Радянського Союзу, ми можемо побачити, наскільки змінилось мислення у людей, наскільки країни стали незалежними. Участь України в цьому фестивалі – дуже хороша можливість для України продемонструвати своє ставлення до кримських татар. Від цього залежатиме ставлення тюркського світу до України. Це можливість показати, що це інша самостійна країна, яка не є частиною Росії. Мене вразили кадри Бахчисараю, особливо ті, що знімали з висоти пташиного польоту. З фільму можна зробити висновок, що це був дуже хороший менеджмент, гарна робота оператора і звукорежисерів. В цілому мені дуже сподобався фільм. Фільм «Ті, хто відкрив шлях на батьківщину» дуже інформативний і водночас дуже драматичний, що надає цій стрічці більшої цінності. Пані Ельмаз дуже добре попрацювала над сценарієм. Окремо хочу виділити драматургію. Вона була якісно відпрацьована в цьому фільмі. Те, що цей фільм показують на фестивалі тюркського світу, це вже досягнення Коркут-Ата.